Причудового вам вівторка! Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Роуглайтовий Принц Персії від Evil Empire творців Dead Cells релізнувся в ранньому доступі Стіму. Коштуватиме це діло 429 гривень. It's light. Щось мало. Але зі старту діє знижка у 10%, тож встигніть придбати за 386. Бачив. Де? Я встиг, вже пізно. А ще у паровій крамниці застартував фестиваль виживачів у відкритому світі, тож фанатам жанру рекомендую прицінитись. З'ясуємо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите. Також сьогодні Ворнери релізять мультіверсус із величезною кількістю різноманітних персонажів від агента Сміта до Томас Джері. Однаковісінькі. Бандай Намко запрезентували ігру Лад Лідії, нової персонажки ростеру 8-го Текену. Точної дати виходу нема, але обіцяють додати десь колись цього літа. Мам хвіля перед колейним спотканням. Тобі ще в своїм часі. П'ятавші. Інсайдер Dusk Golem стверджує, що ремейку Resident Evil 1 та 5 не буде. Замість них будуть ремейки код Вероніка та Resident Evil Zero. Listen to me, I am Sub-Zero. А дев'ятку не анонсують найближчим часом, бо її перенесли чи то на кінець 25-го, чи то на початок 2026-го року. Того ніхто не знав. Турки з Shadow Studios розробляють якусь гру, що дуже нагадує Skyrim, принаймні своїм описом. Але жодного ігроладу я так і не знайшов, хіба кілька картинок. Проте їх було достатньо, аби студія запартнерилася із Sony, а цей проєкт став ексклюзивним для PlayStation 5. Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого. Activision опублікували ще одного незрозумілого тизера Call of Duty Black Ops 6 з нарізкою реальних подій та промов політиків з президентами. Blessed are the peacemakers. Який ти супергерой? Миротворець. Бляха, оце приколіст. Ти мій фанат? Супергерой-миротворець не існує. Я, бляха, відомий. Не дуже. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До середи! Їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую. Бувайте.